сьогодні до Дня молоді мешканців Рівного трохи шокували. Майдан Незалежності вщент заповнений мотоциклістами. Організаторами такої незвичної для нашого міста акції стали телеканал «Сфера ТВ» і «Байк-спільнота Рівного». Однак заглянемо трішки за куліси цього драйвового дійства. Так більше 2 тижнів тривала підготовка та перемовини. Попередню участь у мотопробігу зголосилися взяти майже 30 мотоциклістів. Однак перед виїздом на авангарді нараховуємо вже більше 500. Виходить, що бажаючих прокататися центром міста виявилося вдвічі більше. Хто у повній екіпіровці, хто у джинсах та футболці, гладко вибриті чи з брутальними бородами. Тут зібралися усі, хто любить швидку їзду і регулярні викиди адреналіну у кров. За хвилину байк-спільнота вирушає. І це, звичайно, супроводжується звуками сирени та неймовірним вірним і захоплюючим ревом моторів. Пропустити колону. Зупинити. Пропустити колону. В центрі міста рвуть мотори, а рівняни не приховують відверто здивування. Такої численної кількості байкерів в одному місці вони ніколи не бачили. Попри 40-градусну спеку, містяни, провівши колону очима, що рухалась містом, поспішили на Майдан Незалежності, аби роздивитись мотоцикли зблизька. А сміливіші навіть доторкнутися до цього залізного звіра, сфотографуватися або й прокататись із вітерцем. Охочих, як виявилося, дуже багато. Рев моторів, адреналін, ейфорія. Рівняни не приховують свого захоплення. Неймовірно сподобалося. Я чую, як мотори працюють, то це все. Нашої підтримані курточки. А взагалі ви катались? Ну так, доводилось. Як пасажир. І як відчуття? Не описати. Хотіла б собі, можливо? Ні. Я водій нікудишній. Як пасажир, да, відчути швидкість, відчути оцей політ, то да. А як водій, то я, мабуть, не справилася. Організовано на сьогодні якесь свято для тих, хто відчуває себе молодим. Сьогодні свято не тільки кому там до 30, а хто відчуває себе молодим. Мабуть, на таких мотоциклах їздять люди не тільки такого віку, як я, доросліші. Кататися навіть хочеться, не тільки сфотографуватися, але... А не боїтесь? Боюся, але хочу. Отож, думаю, варто познайомитись поближче із сміливцями, які зуміли осідлати цих залізних коней. Адже зрозуміло, що це не так вже й просто. Безумовно, в першу чергу звертаємо увагу на прекрасну стать, оскільки такий небезпечний вид транспорту у тендітних жіночих руках – це явище нечасте. Однак, поспілкувавшись з ними, розумієш, що таку своєрідну свободу цінують не лише чоловіки. Що на свіжому повітрі, вітер навколо тебе, свого роду свобода, як всі кажуть. Ось. Ну, взагалі, самі відчуття, великий мотоцикл, такий крупний, що я можу ним керувати і з цим справлятися, це теж свого роду таке самовдосконалення, самозадоволення. Це друге життя, скажімо, це хобі таке, яке не тільки вихідні твої займає повністю твоє життя, всі сфери твого життя. Я не знаю, якщо його не буде, мотоциклу, то життя, певно, зміниться. Хоч мотоцикл і не очолює рейтинг найбезпечнішого виду транспорту, рівненські байкери всі сходяться на тому, що головне – не порушувати правила дорожнього руху та бути уважним за кермом. І тоді все буде добре. Бути в міру, спокійним і трошки з головою ставитись до цієї техніки. А тому, як бачимо, деякі мотоциклісти сміливо долучились до мотопробігу зі своїми дітьми. Старша дочка, яка зі мною їздить вже. Я ще менша, але ще боїться. Їжджу досить давно, 17 років вже. Багато за кордоном їздили, поки козявки не появились маленькі. Треба осісти. А так, мотоцикл корейський мотоцикл на базі Сузуки собраний, доволі такий мощний мотоцикл. Швидкість середня руху 150-140, так. А комфортна це 110.
Члени рівненської мотоспільноти не лише різної статі і віку, але й мають зовсім різний досвід керування мотоциклом. У когось це більше 20 років, а хтось придбав собі залізного коня зовсім нещодавно. У нас 600 кубовий мотоцикл, 4-циліндровий, городський тип, в городі саме добре їздить. На дальні подорожі по нашим дорогам не дуже. Цікаво, що більшість байкерів сприймають як недоглянутих, брутальних, з ніг до голови одягнених у шкіру. Самі ж члени байк-спільноти Рівного розповідають, вони такі самі люди, як і інші, які ходять на роботу і мають сім'ї. А от шкіряний одяг не завжди вимога, просто така екіпіровка краще захищає від вітру. Однак найбільше всіх вабить у байкерах – це непереборна жага швидкості, яку, як відомо, можна відчути лише під час їзди на мотоциклі. Мотоцикл – це стиль життя, це хвороба, яка ніколи не проходить і не хочеться, щоб вона проходила. Да. Це класно. Деякі мотоциклісти не приховують – мотоцикл небезпечний для життя. І не завжди можеш бути певний, що ти цілий повернешся додому. Однак бажання вловити каплю адреналіну переважують всі інші побоювання. Тому мотоциклісти рідко відмовляються від шаленої швидкості. Навіть після кількарічної перерви вони повертаються до свого облюбованого хобі. Їжджу вже 3 роки, не зовсім страшно. Було вже 2 аварії, так би, але таке. Бажання не пропало їздити. Мужчина подобається. Чи дівчина? Мото – це життя. Якщо людина має до того душу, то це для неї в будь-якому випадку, якщо навіть і небезпечно, то це життя. Рівняни із непідробною цікавістю розглядають мотоцикли. У душі, напевно, кожен вже відчув у собі ось це непереборне бажання швидкості та свободи. Дехто із перехожих роздивляється, аби і собі придбати залізного мотоцикла. Зазначають, були б не проти свого друга на 4 колесах проміняти на екстремального двоколісного. На скутер, тут мотоцикл. Я хочу мати мотоцикл, да. Роздивляюся. Так. Мені подобається цей мотоцикл, хотів би мати. Тоді прийдеться продати свого Пасата, купити такого мотоцикла BMW. Класний. Однак, як відомо, мотоцикл – це захоплення не з дешевих, яке вимагає не лише душевних, а й матеріальних вкладень. Тому таке задоволення не кожному по карману. Звичайно, це дорого, це витратно і в покупці, і в утриманні. Це ж паливо, і якщо ти хочеш їздити більше, відповідно, ти мусиш десь брати ці гроші для того, щоб, ну, скажімо, вільно себе почувати. Ось. По великому рахунку це дороге задоволення. Ось. Але ті, кому це подобається, ті, хто цим живе, вони, мабуть, все роблять для того, щоб не відмовляти собі в таких. Задоволення. Мотоцикли викликають захоплення і ще у зовсім юних рівнян. Хто зна, можливо, вже через кілька років ряди рівненської байк-спільноти поповняться новими обличчями. Тобі сподобались мотоцикли? Так. Подобається отой. Оцей синенький? Так. А що саме тобі? Мені в ньому подобається, що він такий, ну, крутий такий і великий. Мотоциклісти розповідають, їхні залізні коні не лише допомагають отримати кайф від їзди, а й це своєрідний спосіб знайти собі друзів, близьких по духу, захопленню і хобі. Зазначають, серед байкерів панує своя особлива атмосфера. Їздимо з льотами України, коли є час, можливість, знайомимось з новими людьми, спілкуємось, їздимо один до одного в гості. Це захопливо і це подорож, перш за все. Знак мотопробіг телеканалом «Сфера ТВ» та байк-спільнотою Рівного був організований не лише з метою розважити мешканців міста, а й переслідували благодійну ціль. Та кошти, які були виручені за фотографії на байку та приїзд із вітерцем, призначалися для українських військових у зону АТО. Зараз дуже велика потреба в оптиці для військових. Тепловізори, нічники та інші засоби спостереження. От, кошти всі будуть використані на придбання саме оптичних засобів спостереження для наших рівненських батальйонів. Окрім того, біля мотоциклів поставили ще кілька скриньок для збору коштів. Усі бажаючі мали можливість скинути туди пожертви для наших військових на Сході. Зокрема, волонтерів організований мотопробіг також не залишив байдужими. Ну, ми волонтери, подобаються мотоцикли. Наші банки тут стоять якраз. Збираємо на допомогу армії. Загалом, попри спеку, що суттєво додавала клопоту і організаторам, і байкерам, мотопробіг пройшов по плану, розповідає головний редактор телеканалу «Сфера ТВ» Владислава Стецюк.
От з байк-спільнотою нашого міста ми разом якось організувалися, почали думати, в якому форматі можна зробити свято для наших рівнян. Зрештою, зупинилися на форматі мотопробігу, який у нас сьогодні відбувався від стадіону «Авангард» по центральній частині міста з заїздом на Майдан Незалежності, де, власне, ми зараз і знаходимось. Тут з'їхалось чимало байкерів, що дуже тішить. Є у нас в місті спільнота і рівнянам це цікаво, адже от сьогодні ми рухались колоною і бачили, що дуже багато містян звертають увагу, дуже багато містян нас вітали, махали нам руками, це було круто. Варто нагадати, що байкери – це не просто водії мотоциклів, це своєрідна субкультура, яка об'єднує мотоспільноти по всьому світу. Байкери кажуть, що вони не сивіють, а покриваються хромом, не старіють, а тільки збільшують пробіг. А над головами у них на нічному небі горять не зірки, то світлофар від тих байків, чиї власники вже у іншому світі. Тож колектив нашого телеканалу та байк-спільнота міста раді, що змогли подарувати рівнянам частинку драйву до Дня молоді. Це не остання цікава подія, яку для мешканців Рівного підготував колектив телеканалу «Сфера ТВ». Дочекайтеся, наступна зустріч буде не менш шаленою.